Це ринок 15 квітня Київська. Ніна Олійник тут продає продукти. Жінка розповіла, що перед відкриттям ринку адміністрація повідомила їх про правила карантину, яких вони мають дотримуватися. На продукти дефасовані товари, то має бути щиток, має бути маска, рукавички, антисептик, зміни рукавички і зміна маски. Тернополянин Олег купує дріжджі. Каже, що дотримується заходів безпеки. Маску ношу, рукавиці. Підприємець Богдан Горель продає шапки, капелюхи і хустини. Розповів, що покупців сьогодні мало. Маю дезінфектор, так. Маю різні рукавиці, і такі, і такі, і такі. Ну, та поки що все. Маску таку і таку. Якщо приходить покупець, я своїми руками показую йому даний товар. І, значить, якщо йому сподобається, значить, ставлю я на місці. Тернополянин Ярослав прийшов на ринок, щоб купити кросівки. Маска – це захист інших людей від мене, якщо вдруг я. Ну, але бачите, все як положено. Руки обробились. Я думаю, що рукавички не є настільки необхідні самій людині, яка більш-менш тримається ізоляції від інших. От. І якщо не біля носа, біля ротика, не це, і пальчиками не терти, відразу обробити, помити ручки, я думаю, що рукавиці – це не є така велика необхідність. Контролер цього ринку Микола Суль перевіряє, чи дотримуються продавці карантинних правил. Рукавички, бачу, є. Антисептик, щоб стояв для кожного, щоб... Ага, є, антисептик є. Так, дотримались оцих ліній, щоб не висувались далі, і щоб люди стояли на пів... На метр, так, метр до вас, щоб стояли люди. Протягом дня, це цілий день, то я ходжу отак. Ну, тут в основному люди нас порядні, вони дотримуються тих вимог, що їм сказали, щоб мали кожен рукавички, захисну масочку, щоб на кожному прилавочку стояв антисептик. І люди дотрималися, ми спеціально намалювали лінії по цілому ринку, так що люди просто викладалися не набагато, щоб проходи були мали 3 метри. Як вплине відкриття ринків на ковід-ситуацію в області, прокоментував епідеміолог Володимир Паничев. Враховуючи ступінь дотримання вимог на цих ринках, а ми, мабуть, всі бачили, спостерігаємо, є побоювання того, що це може негативно відобразитися на епідситуацію, зокрема в місті Тернополі. Тому, якщо б цікавились моєю думкою, я би не рекомендував відновлювати приміське сполучення. Тому що велика кількість людей, які захочуть приїхати в торгові центри, на ринки міста Тернополя, за умови неблагополучної території неблагополучних ситуацій на території цілого ряду районів може призвести до підйому захворюваності. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.